Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді буде майже звичайний седан, таких як безліч на вулицях. Але він не зовсім звичайний, він такий сюрпризиком, скажімо так. Для мене особисто це замовлення стало легесенькою несподіванкою. По-перше, це не моє замовлення, це замовлення Андрія, але Андрій прилітає в офіс от з такими очима, каже: «Миколаїч, спасай, я забувся все своє діагностичне обладнання на попередньому огляді і полетів, доки ще людина там не уїхала». Ми маємо Volkswagen, Volkswagen Jetta, начебто німець, але він американець, GLI, 13-го року, поїхали. Нещодавно ми вже випускали відео з Jetta, і я там зарікався, що ні в якому разі ми не будемо дивитися автомобілі в цьому бюджеті. От як знайти живу Jetta в районі 9 тисяч? Починаємо смотреть з першого автомобіля, який у нас був по плану осмотру. Але тут зовсім інакша ситуація. Інакше тому, що це Jetta GLI. А в минулому відео GLI не було. Тому зараз оглядаємо Jetta GLI. 247, ми розуміємо, що воно все фарбовано, але фарбоване як мінімум з ґрунтом, тобто тут другий окрас на ньому, на цьому автомобілі. Капот стоїть не фарбований. Стосані 149 є, піддувався 126. Крило це 257 фарбовано. Прилетіло цьому автомобілю по лицю, тобто треба буде дивитися дуже уважно, що ми тут можемо побачити. Полка крила рівнесенька, все класно, точки завозки присутні. А у нього ще не міняли підвіску, тобто у нього опорні підшипники ще старі стоять. Враховуючи те, що це така чудова версія і їй під сраку давали, то треба цей автомобіль дивитися ендоскопом, заглядати сюди всередину. Воно видно, що крила сюди доставали, трошки зламано, плюс двері фарбована. Стойка 158 також підфарбована, лобове скло в неї міняне. Скло тут замінено стоїть, і воно мінялось в Україні або в странах соцпростору. Тобто це не для Європи. Я навіть вже не пам'ятаю мене. То, що міняне скло, це непогано. То, що тут не оригінал стоїть, або не якийсь там Pilkington Securit, така справа. Хто як до цього відноситься? Я не впевнений, що це треба казати на камеру, але я вже починаю забувати з вибором автомобілів для ЗСУ порядок огляду автомобіля для громадянських. Тобто для того, щоб максимум зберегти час, у нас є певний алгоритм. І я в цей алгоритм вже трошки починаю підзабувати. Там біля за сотню всяких параметрів, але все буде добре. Ручка трошки зношена, руль. Я не бачу, щоб він перешивався. 115, 117, 116, 121, 123, 121, 107, 56, 44. Внутрішня двір 62. Так, заднє праве крило не фарбоване. Скрізь нормально. Єдине, що отакий от колір, його треба буде полірувати. А от з кришкою щось тут було. Вона трошки не в зазор стоїть. Зараз я тут закрию. Ось все. Отут вона, так майже сказати, за підліцо і трошки вгору стоїть. А тут вона начебто так сюди засунута і за підліцо. Але тут в зазорі, тут майже в зазорі. І тепер дивимося, що з нею було. 112, 127. Просто знімали для регулювання. 160, 140. Невдало її от полірували, тут такий чук-чук-чук-чук-чук. Або щось впало, напевно. 142, жовтий порох, я б його назвав. Що у нас тут? Тут не бачу, але фіксуємо. 67, 68, про всяк випадок. Пасок кручений, ладно, це потім достамо його, коли не буде речей, я перевірю ще центральний пасок. Принаймні, виїжджає він або ні. Тут я не бачу, щоб воно перешивалося, і плюс тут така впевнена уперта подушка. Їздить чудово. Будемо приєднуватись. Я бачу, що цей автомобіль вже дуже багато дивилися, бо ущільнювачі не на місці стоять, не всі кріплення є. Але цей автомобіль збирали нормально, тобто тут не стоять якісь ліві фари, тобто тут стоять хеловські. Плюс-мінус машина ровна, але мені ще треба подивитися знизу, треба підключитися до мозку. В
порівнянні з іншими, ну, тобто ми розуміємо, що це Мерікос. Тобто він приїхав, і ми розуміємо, що тут була халепа. Халепу ми точно розуміємо, що була в попередній частині. Я не бачив, наскільки попередній, але зараз побачу тут, що з цим автомобілем було. Заблюріть этот він, і зараз подивимося, що тут є. Ну, тобто видно, що у нього був ДТП. І я розумію, що у нього був ДТП. Ну, це я розумію. Він був в продажі перший раз в 7-му місяці 22-го року, і зараз хлопчина чомусь його продає знову. Чому? Напевно, масложор. Був він куплений на 115 тисячах, потім заїжджав на офіціал зареєстрований 125 тисяч, зараз 130 чимось, напевно, десь так. І по фотографіям побігли. Автомобіль був куплений без крила, з висячим бампером, без двох крил. Ну, так, цілесенький, трошки ззаді підм'ятий. А тим, хто не зрозумів, що це відбулося, я цей автомобіль подивився по сервісу Car Vertical. І я розумію, що я був правий. Тобто у нього було халепа з оцими крилами спереду. Частково він був притертий, а так машина плюс-мінус зовсім ціла. Тому сервіс прикольний, ми його використовуємо. Чи використовувати його вам, вирішуйте самі. Я зараз пішов за обладнанням. Що? А, показалось, що царапина, йо-моє. Ну, все нормально, да? А. На який подрамник красивий лежить. І небольшой скол на стеклі. Ну, не критично, поменять, все хорошо. Критично закапать, проклеить лобаш немного и будет нормально. Хорошо. Это, бля, это моя ж любимая Сиера. Меня, кстати, вчера посторонний человек узнал по видосику про Сиеру. Говорит, как там Сиера поживает? Я говорю, в смысле Сиера? Ну, Сиера вот эта, которая... Прикольный Скорпио. Или Сиера. Короче, ее такая штука, берем в пипурку сюда, хопочки, и вот эти капельки выстачит для того, чтобы подивиться. Потом вот так, херак, ай, блин, почти, надо, чтобы оно на всю площадь, а не, все, все, все нормально. И можно посмотреть на сам спектр. То есть тут бодяга, тут не минус 40, а минус 20, антифриз тут уже надо менять. Видно, есть, попадает? Да. Минус 40 нема, тому антифриз тут просто песос. Дуже класна штука, щоб можна було отак не пальцями, ну, тобто я палець засунув, я відчуваю, що воно не таке, як потрібно бути. Ну, тобто, коли дуже багато будете мацати пальцем, ви зрозумієте, яке воно потрібно бути. Тому, що я беру? Є такий класний аналізатор. Ми його засовуємо, ляп, і зразу дивимося по різним параметрам, що воно є. Я кажу, що це тупа бодяга. Ця штука предназначена для електроліту, для омерзителя і для антифриза. Я використовую її лише для антифриза. Але... Чи поганий антифриз, чи ні, люди, у котрих мало досвіду, отака штука дуже буде корисна. Вона зразу по спектру розкладує і видно, при мінус якої температурі вона замерзає. Тобто або вона вже розбодяжена, або вона ще ціла. Зараз почнеться сама нудна тема – це читати автомобіль. Тобто ця процедура вона зазвичай за дуже багато часу займає, але про всяк випадок я залишу камеру. Мало ли, що тут буде. Так, побігли. У вас якась сигналізація стоїть, чи піни поміняні, чи ні? Ну, я до того, що я під'єднатися не можу. Окей, ладно. Поки що не можу я приєднатися. Недовгим був тест, ладно, зараз я переподключуся. Спочатку, я думав, там стоїть додаткова сигналізація або перепіновка. Так іноді роблять, щоб не можна було приєднатися і считати там, замінити ключі, наприклад. Але я помилився, там просто роздолбане гніздо, його треба замінити. І в процесі, як я читав цей автомобіль, до нас приєднався наш новий технічний фахівець, звати його Руслан. Хлопець з класним досвідом. І у мене є зацікавленість, а чи побачив він щось таке, чого не побачив я? Люк показати, як відчиняється? Десь. Чуваки, тут люк відчиняється. Просто пісос показати? Ой. Хопа. Шайтана мана. Ладно, понятно, що я стібусь. Ну, хоча б працює. А некоторые що? Некоторые не працюють, коли приїжджаєш. Короче, з відносно автомобіля поки що непогано. Завертати його відразу не треба. Із того, що я розумію, там колодка під цей, як його, під обіді роз'єм, вона трохи розболтана. І з першого разу я не зміг приєднатися до цього автомобіля. Тобто туди треба приділити увагу, десь його там закріпити, щоб воно плюс-мінус було нормально. А так,
Поки що читаємо. Навігаційна система. Ну, ми розуміємо, що вона не в тому стандарті, ніхто її не лікував. Тому тут буде помилка по саме ній. Так, як ми її знаємо. Це непогано, це лікується, це треба перепрошити, перепрограмувати або навіть і голову поміняти. Так, окей, побігли в двигун. Мені цікаво, щоб не знімати смотрове віконце, треба подивитися угол опереження зажигання. До речі, якби я знав, що в мене сьогодні буде Volkswagen, я б краще взяв комп'ютер, бо там би це було б трошки швидше, ніж на телефоні. На телефоні я також знаю показники, де лазить, але воно все в різних містах знаходиться і трошечки займає часу. Прочитавши цей автомобіль, для мене це стало трохи несподіванкою. Чому несподіванкою? Тому що... Зараз поясню. Я розумію, що 3 тисячі кілометрів назад цьому автомобілю чистили повністю історію. Ну, всю, але не всю. І так, що з ним трапилось за 3 тисячі кілометрів? Цей автомобіль загубив десь сабвуфер. Тобто сабвуфер фактично є, але він не працює. Десь електрична помилка, можливо, роз'єм, можливо, ще щось. Факт, констатуємо, не працює. Моторчик стекла мовича. Іноді відвалюється, іноді прискає, іноді не прискає, сідає батарейка в ключі запалення. Ми розуміємо, що там ціпок не розтягнутий, мається на увазі ГРМ. Була там ще якась дрібничка, точно не пам'ятаю, якщо треба, я причеплю помилку. І я подивився попередню історію, і для мене було дуже велике здивування те, що коробочка та перегрєва не відхвачувала. Тобто машина не була в такому жорсткому... Ніхто її дуже сильно під сраку не давав. Да, давали навантаження, там 108-112 градусів, але це не перегрів. Тому по комп'ютерній діагностиці у мене запитань нема, але все одно треба заглянути в двигун, в поршні, в циліндри. І, до речі, зараз вже Руслан подивився, з'ясуємо, що ж він знайшов. А що не так? А ну давайте пообщаємося, що вам не подобається? Ні, ну ми знаємо, що вона її вгашена в лицо, і що? Вгашена в лицо, вгашена права сторона. Так. Крашеное плохо, собранное плохо, там лонжете. Усилитель бампера с телевизором не прикручен, контрзор, палец. А вот это я пролюбил. Вот так вот полочка с вином крашена, походу грунтанули ее. Вот та сторона крашена вся? Ну, правая. Крашеное заднее правое крыло, банан, задняя дверь. И передняя. Передняя, да. Ну, крылья, соответственно, тоже капот. Покрашено плохо под капотом или снаружи? Снаружи плохо покрашены оттенки, отличаются. Ну, прям цвет видно, другой, ну, передняя часть. Ну, плюс вот такие вот ремонты, то есть на полки крыла. Я понимаю, что у экспертов вопросов не будет, но это говорит минимум о качестве работы. Даже не подготовлено, не было не замотовано перед покраской. Ну, что это? Либо краска с баллончика. Ну, блин. Ну, почему сразу с баллончика? Всему есть своя цена. Понятное дело, что, например, вот этот бы автомобиль лично я бы себе за эту цену не купил, но цена у этого автомобиля есть. С учетом того, что у него не из рынка, то это как бы и неплохо. Ну, пятка, ну, хрено, ну, как бы не ремонтированные ли, это мы оставляем на подъемник, потому что там же ж можно окошечко выварить, все сделать и заварить его обратно, если заварить. Ну, короче, пока такое. Куда он собрался? Поприезжали тут, сука, кабаны здоровые. Чи здивував мене Руслан? Не здивував, але дуже сильно порадував, тому що він побачив все. І навіть побачив трошки більше. Мається на увазі оця п'яточка, що кріпиться до усилителя бампера. Я зазвичай ці речі дивлюсь знизу, бо вони тут як на ладоні. Але він побачив це зверху. Молодець, знімаю шляпу, красавчик. А ми зараз заїжджаємо на СТО для того, щоб подивитися автомобіль знизу, наскільки він там ушкоджений або ні. І вішенка на торті все-таки буде ендоскопія. Суппорт подклинивает чуть-чуть, слышите свист? Вот гуля шишечка есть у него.
Диск ровный, как минимум, вот этот диск. Вот этот диск тоже. А тепер звернення до друзів-хейтерів, що люблять отам накняпати і сказати, що без станка не можна з'ясувати, чи квадратний диск, чи ні, друзі. Якщо диск квадратний, то це навіть і не треба його прокручувати, а прокручувати його треба, тому що не видно іншої сторони. Да, дійсно, правильно робити це на станку, але і без станка все чудово видно. Дивимося далі. Так, стойки стабілізатора. Ну, сильно они не болтаются. И, конечно, монтировочка надо проверять. Сейчас доберемся, просмотрим. Так, суппорта. Не болтаются сами шланги. Ручничок, наверное, работает. Потому что откидывается резинку классно. Датчик положения кузова не разболтанный. Что скажете, коллега? Ну, интересно спереди. Да мне тоже интересно спереди, но пока спереди занято, надо смотреть сзади. Могу по секрету сказать, скотч и пенопласт. Скотч и пенопласт? Где? Бампером вот этот... А так, ну... Нет, ли... так там... Из кусков пенопласт? Собранный? А, в смысле пенопласт, пенопласт? Пенопласт строймагазина. А, то есть там даже... Беленький. Я еще спереди не заглядывал, но уже очень интересно. А, и пенопласт, пенопласт. Скотч хорошо. Не, ну хотя бы что-то поставили, это уже лучше. А вся паяная, бампер с этой стороны весь паяный. Где-то примерно в этом месте. Туманочка, кстати, тут тоже плохо закреплено. Ну да, туманочка трошки болтается. Не, вот это вот. А та вообще не прикручена. Я говорю, это болтается, а та не прикручена. Ну это, наверное, на один болтик. И что, какие замечания? Немного рычагов. Продольные сильноблоки. Подушку покрескавшись. Ну, такие уже. Этот очень сильно уже конченый. Ну, он просто сильно потресканный, надорванный. Но он еще не разорванный. Ну, не разорванный, но... Ну, скажем так, он сильно устал. Как мост в Киеве у Кличка. Точно так же, да, этот сильнее даже надорванный, чем тот. Но он еще стоит на месте. А вот тут еще такой интересный нюансик есть. Я, сука, офигею. Он закрученный вокруг этих патрубков, вот делает петлю, и за счет этого он туда не натягивается. Это нужно его вот так вытащить. И потом уже нормально его защелкнуть, потому что он должен стоять вот здесь. Вот, вот теперь он длиннее. Ага, теперь надо всю эту хрень разобрать. Когда собирали, да, забыли его воткнуть, а когда уже все собрано, его тяжело туда достать. Можно болтиком обратно притянуть. Ведите его просто вперед. Туда. Не, ну и я думаю, что надо его открутить, чтобы провод не растянулся и об асфальт не стерся, так как было. Давайте я еще раз проговорю. То есть мы понимаем, что кузов у нее типа хороший, но это все типа. Сложность заключается в том, что вот лонжерон 1, лонжерон 2, он хорошо стянет, должен быть стянут усилителем. С одной стороны он прикручен на один болт, с этой стороны он наживлен. Это сделано для того, чтобы оно стояло как минимум в зазорах. Если поставить его на место, оно все расползется. То есть зазоров у него не будет. И развал у него тоже наверняка уйдет. Для того, чтобы это выровнять, эту всю тему надо разобрать, поставить его на стапель, выставить по размерам. Эта процедура нифига не быстрая. И нифига не дешевая, да. Это... А это только при вскрытии пока. То есть это когда вот разбираем, смотрим, загоняем, меряем, и тогда уже начинается. Мастер говорит, ну я это вижу, сделаю я за 3 дня. Они переворачивают свои песочные часы, которые, ну, в нормочасах считают, и начинают херачить. То есть это я к тому, что вот мы сейчас предполагаем, допустим, что у него классный идеальный мотор, вот тогда смысл в этом автомобиле есть. Ну, в смысле, что он масло не жрет и плюс-минус нормально, но... доделывать до ума, доводить ее, как минимум все вот эти проводочки, которые нехорошо лежат, понимать, что тут пенопласт на нормальный адсорбер надо поменять. Не очень хорошо, я так понимаю, вам все равно, что оно там чуть-чуть цвет не попадает, что оно... Это все мелочи. Да, то есть самая большая беда это вот здесь, по низу, как-то, блин, нормальное железное, мяса там нету, вот это единственный минус, вот этот папандос. Коробка сухая, на правый внутренний шрус с него выдавливает, сопли разлетаются, ну там просто резиночка меняется и все. Ну, ни хера страшного нету. Сайлентблоки это, блядь, откровенно готовьте на весну их. Ну то есть до окончания зимы я бы их не трогал. То есть они надорваны, но они еще целые. То есть оно так, что полностью разорваны? Нет. Мы хлопчині максимум розповіли, що його ожидає, що його чекає, коли він купить цей автомобіль.
нормально, його це не лякає, бо дешевше автомобіля нема, а він його дуже-дуже хоче. А раз так, тоді нам залишилось дійсно з'ясувати, чи класний там двигун, чи ні. Ну, мається на увазі заглянути в циліндри. І це вже остання крапелька. Поїхали. На радіоринок заїду на кардачі завтра. Коко, ти ще 3 дадуть за нього? Може 200 гривень. Все, давай. Ага. Наберешь? Хорошо. Ты тоже? Давай. Не забывай про меня. Ты хочешь его добавить? Я зашел. Если что. Опускаємо автомобіль, цей торжественний момент, можна сказати, натягнули ленточку, побіжали за ножницями, щоб перерізати цю ленточку, вже нарешті заглянуть в двигун, і ніхура у нас нічого не вийшло. Чому не вийшло? Все дуже просто. Нам казали, що автомобіль обслуговувався постійно. В моєму розумінні свічки там міняли. Свічки, хто не знає, міняють, то 40 тисяч, то 30, максимум 60. У автомобіля 130 тисяч. І я розумію, що ніхто туди ніколи не лазив. Що відбувається? В колодцях. Ну, насправді тут є дві причини, декілька причин, скажімо так. Одна з них то, що мастило туди попадає всередину і воно сильно прикипає. Ну і або просто прикипає, не витягується. І оцей хоботок можна тягнути, резиновий наконечник на катушки запалення, він може достатися зі звуком чпок, а може і розірватися. Приблизно з таким же звуком. Ми до цього не були готові. Тобто, в моєму розумінні, автомобіль обслужений, тобто воно мінялося, але не мінялося. І зараз з людьми будемо з'ясовувати, а що ж тепер робити далі. Можна заглянути як-то внутрі. А ви готові к тому, що якщо оно рветься, то треба покупати нове? Зараз треба розвитися з власником. А власнику що? Власник скаже, хлопці, ви ламаєте, ви і платите. Ні, ну я то готовий, тобто, ну, заплатити, якщо воно порветься, але ж це ж все час і... Можна хоча б з одної начати. Може, ми... А так ми ж без одної не уїдемо, все одно ще це почати. Це ж не сьогодні навіть, скоріше за все. Не, ну, це ж не так, що замову привезли. Навіть якщо одну, це а от це, кстати, хороший... Денег, ну, якщо ми там побачимо жопу повнішу, навіть в одному циліндрі, то ну, смисл перевіряти. Ні, ну ми не ставимо то, що там жопи немає. Якщо б мотор стояв вот так, ми б почали з останнього, тому що він самий теплонагружений. А так... Різниця немає. І що, ні один не витягується? А якщо що, якщо ми зараз починаємо ламати, є можливість, щоб ця машина залишилась? До момента, пока не приедут запчасти, мы пока просто обсуждаем. Но только выкатить надо будет. Только, ну, то есть, в принципе, гипотетически можно сделать, окей. 631 резинка. Ну, это комплект резинок. А катушка сколько стоит? 1300, 1600, короче, полторушка. Сейчас идет, решается судьба. Будем мы их ломать или не будем. Не готовий. Не буде рвати, не хочемо застряти. Не те, що ми там спішимо. Чи... Я просто сказав, до чого це приведе. Я не проти навіть і сплатити якусь частину, бо мені цікаво. Бо особисто у мене отака хрінь в перший раз. Ну, це також мінус. Коли все окей, воно б наче не мало би так бути. Я скажу так, 10,5 і легко можна забирати. Немає його тут поруч. Я розумію, що з двигуном, ну, по всім ключовим параметрам, я розумію, що там нормально. Там ціпок не розтягнутий. Сама рідина охолоджуюча, там мастила нема. Ніде нічого з нього не витікає. Турбіна там взагалі, блін, тільки легенький нальот. Дивіться, він зараз продає от при умові, що от ми зараз умовно ну, змогли долізти, він був не проти. Виходить, що він зараз готовий її продавати, умовно так, як воно зараз. Ну, от він був готовий на все, але він не готовий зараз умовно ризикнути за страту. Що, він принципіально купить машину сьогодні? Ні, тут вопрос не в цьому сьогодні, бо він просто не готовий, просто потім пару днів ще... Я скажу далі. Питання, як можна вирішити? Так, да, я просто ж також. Можна замовити ці наконечники, а потім... приїхати завтра, вони будуть в наявності. І якщо вони рвуться, ми їх одразу підкидаємо. Якщо вони рвуться, міняються. Якщо ми нормально робимо ендоскопію, все класно, вони як були запаковані, обратно в магазин віднесли,
і втрати нуль, і при цьому час ваш. Ну, я ж... Просто перенести огляд на завтра, завтра підготовитись. На завтра точно ні, бо він працює зразу ще на суботу. Я то готовий це сплатити, ну, навіть якщо ми не беремо ту машину. Тут справа мова, сплатити треба тоді, коли воно вже буде стояти, коли воно знадобиться. А так не треба нічого платити, бо воно без коштів приїде і без коштів можна його повернути. Ні, ну якщо воно буде, я ж кажу, так. Просто дві години, просто ми, це цілий просто, да, ми виділили сьогодні час, тому от, якщо ми до кінця дня змогли нарисувати ці наконечники десь в Києві, неважливо. Зможемо. Ну вони на докі є. Раз на докі, вони або на літі, або на... автотехниксе. Из разряда и хочется, и колется. А почему хочется? Потому что, ну, во-первых, не с рынка, вот смак этой машины, но минус слегка кузов, ну, то есть для нормального рихтуна, вот для нормального чувака, это, ну, скажем так, разобрать, собрать по-ленивому недели две, я думаю, да? Ну, вы же ремонтом занимаетесь таким, чтобы перейти. Я говорю по-ленивому, вот так, чтобы вот просто... По-ленивому это можно еще в отпуск зайти, 2-3 недели съездить. Большой минус это вот потеря. По деньгам, ну опять-таки, что вылезет, но я думаю, что это вот тысячи как за здрасте. Вот просто так, чпуньк и вынь да положь. Какие-то крепления нарисуются, еще недостатки при разборе. Но при всем при этом, вот как я говорил изначально, так я говорю сейчас, за эту цену у этого автомобиля есть жизнь. Машину по низу рынка покупают либо из-за того, что у нее идеальный кузов, либо из-за того, что у нее классная техничка. Салон техничка у него классная. У него минус то, что, блядь, левой рукой у него сделана вот эта вот хрень. То, что здесь не вареные лонжероны, это плюс. Ну, то есть, лонжероны – это ее. То есть, тут все нормально. Вопрос у технических специалистов. Да, это... Вопросов у экспертов по этому автомобилю не возникнет. То есть она встанет на учет в любом случае. То есть тут не затронута номерная часть кузова. Вот все с ней классно. Он эту машину продаст все равно. Ни одному, так другому. Придет какой-то парень, он, сука, с такими глазами увидит, что салон у нее близкий к идеальному, а там даже перешили боковинку так, чтобы вообще не доебаться. И даже, блин, строчка практически такая же. Там сабвуфер есть в багажнике, он такой красивый. Он, правда, не работает. Ну, очень красивый. И да, так вот это возвращаясь к вопросу того, что и почему машины покупают по низу рынка. Либо потому что дешевые, либо потому что надо купить и срочно ездить. Ну, либо же вот выиграть момент. То есть, по большому счету, довести ее до ума станет все равно чуть-чуть дешевле, нежели купить что-то уже хорошо выставленное. Потому что хорошо выставленное, не факт, что оно будет хорошо покрашено. И к любому автомобилю будет вот так вот вопросов. Но я думаю, что здесь плюс-минус все нормально. А, блин, я им еще не сказал, что тут чача вместо антифриза. Не, не чача. Чача это когда откровенный борщ. А тут так, просто бодяга. Смотрите, значит, минус заключается в том, в чем. Если она жрет масло, то мы попадаем в ремонт головы. А вот такую машину перед Новым годом я уже заплатил за ремонт головки. И ремонт мне встал в 52 тысячи гривен. Ну, я просто рассказываю, во сколько оно встанет. Вот ну, это порядок цифры я понимаю. Полностью разобрать, отлично сделать, собрать обратно. Это, спиздел, это уже с заменой цепи. Это и цепь здесь уже была. Веселее. Потому что, я говорю, ну, пацаны, уже, вот, ну, уже сняли. Мне поставили такое, это, ну, условие, или я должен быть в таких условиях, что вот сейчас вот мы сделали такую проверку, и, то есть, либо мы принимаем решение, договариваемся о цене и жмем руки, либо, ну, то есть, он дальше уже в эту сторону пойдет. Вы за город часто ездите? Термостат – такая тема, которая всегда застанет где-то ночью в поле. Помпа и термостат – это два в одном. То есть, когда термостат, он пластиковый корпус у него, он прилегает, и из-за больших нагрузок, теплонагрузок, его пусть, ну, ориентировочно 120-130 тысяч, начинает крёбить, его потом начинает течь, и не помогает ни хера, только замена. Это термостат, ну, так, просто по пределу, примерным цифрам, потому что я не за последние деньги беру, я понимал, что нужен бюджет. Термостат, ну, я думаю, блин, тысячи, наверное, 4 гривен он затянет. Ну, сотка, да, и плюс туда-сюда. То есть, если это все делать, то же нужно сразу все делать. Ну, если вы часто не катаетесь за... Ну, я вот буду ехать в Стрель, например. Это 600 километров. Сразу, вот, по сути. Либо на выходных, если что, либо на следующий день.
ну, как минимум запастись антифризом и понимаем, что он типа вытекает, можно его доливать, я он так 3 дня ездил и пофиг. Що можу сказати про цей апарат, про цей агрегат? Ну, життя у нього так чи інакше буде. Зараз хлопці за нього ще спілкуються, чи буде він жити, чи не буде. Я особисто бачу, ціна так, щоб комфортна була, це 10,5. Чому так? Тому що, ну, блін, руки треба подбивати тому, хто збирав. Насправді, тут ремонту було не дуже багато. А то, як його зробили, це пісос. Єдине, отака, що пісес, блін, страшна болячка, це лівий лонжерон, правий лонжерон. Між ними стоїть усилитель. І саме оце усилитель, він з одної сторони наживлений на один болт, не прикручений, а наживлений. А з другої сторони він прикручений на один болт. Болт такого не повинно бути. До чого це призведе? Моделюємо ситуацію. Зараз хлопчина купує цей автомобіль і десь їде. Попадає він в яму, жорсткості кузова у нього немає. І розвал у нього розлітається нафіг, і треба заново його робити. Чому робити? Тому що буде хавати резину. Гума буде стиратися, і це не є класно. Що стосовно відновлення робіт по цьому автомобілі, я думаю, десь біля $1000 треба буде сюди засунути. Ми ендоскопію не зробили, то була ж дуже велика імовірність того, що ми просто розірвемо колпачки, коли будемо знімати ці насвічники. А зараз нових немає, вони поспішають, і тому прийняли рішення, якщо ми будемо робити ендоскопії, то, напевно, це буде вже через декілька днів. І вже з запасними цими резинками, цими колпачками. А так, в общем-то, якщо навіть буде цей автомобіль за 11, і враховуючи те, що зараз у нього ціна стоїть 12200 або 12300, коротше, це жорстко 12, ну, так ставлять, що ми розуміємо, що 12 її віддають. От комфортна ціна була б 10,5, але я думаю, якщо вони на 11 страгуються, це теж буде плюс-мінус успіх. В салоні вона близька до ідеалу, треба буде замінити все, поукладувати, щоб все було добре, нормально, і все. І у цього автомобіля далі буде життя. У мене на сьогодні все. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Динавто». Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока. Ну, я пішов все складати на місце. Все, пока.